В 10 областях України зафіксовано спалахи африканської чуми свиней. У регіонах з'ясовують, хто винен у тому, що пошесть шириться так швидко. А селяни рахують збитки. Цього тижня інфекція дісталася Харківщини. Як там борються із заразою, дізнавалася Ольга Шевченко. А що далі робити? За що жити? В Олександра забрали все поголів'я – 11 свиней. Чоловік каже, то був мало не єдиний дохід родини. Упевнених, інфекцію в протопопівку завезли з сусідніх регіонів. Нас не було. У мене, дивіться, свини своє. Я ж не купую ніде. У мене свої свиноматки, все своє. І воно різко взялось, такого не може бути. Понімаєте? Такого не може бути. А десь завезли. Ну що, машини їздять же. Швидше всього її завезли откуда-то, тому що, якщо подивитися на карту, там доволі видно, що сильно страждає Сумська, Чернівська область, яка, кстати, тут недалеко. Нині село та околиці на карантині. На всіх автошляхах блокпости, працюють дезінфектори. Жодне авто не пропустять без обробки. Дезінфекцію проводимо, машину повністю. Смотримо, щоб не вивозилося м'ясо свиное. Тому що, щоб епідемія не розпространялася далі. Спалах африканської чуми свиней на Харківщині виявили кілька днів тому. Коли в Протопопівці померли дві домашні свині, господарі запідозрили недобре. Зробили аналізи, виявилося, тварини загинули від африканської чуми. В селі знищили все поголів'я. Без всяких питань приглашали, проводили в домоволодіння, показували своїх свиней. Ветеринарна служба, як кажуть, усипляла свиней, МЧС допомагала грузити в трактор причіп даних свиней і вивозили на там пастбище, де було спалено дані свині. Власникам тварин держава обіцяє компенсацію – 20 гривень за кілограм живої ваги. Тим часом місцева влада розбирається, хто винен у тому, що інфекція потрапила в область. Нам необхідно усилювати воздействие по отношению к нерадивым, однозначно в этом отношении, руководителям. Що й було зроблено. Якщо в усій області оголосять карантин, з неї заборонять вивозити сільськогосподарські продукти. Йдеться не лише про м'ясо, а й про зерно, якого цього року там намолотили близько 3 мільйонів тонн. Ольга Шевченко, Євген Карпенко. Новини на Першому.